Що ви створили таке, тобто ви рухаєте взагалі фінішу з мертвої точки, ви знаєте, дуже важко. Ви зародили цей рух, довірюєте, що вас вийде, це буде парати не брати, якщо це буде розвиток, велике таке кожного для нашої України. Нові проєкти, нові ідеї. Дякую всім людям, які були в проєктах, в інновації. Ви дуже круті, дійсно, у вас класна ідея. У вас все вийде ваші проекти. Всі. Не зупиняйтесь, завжди рухайтесь вперед, розвивайтеся, знайомтесь, передавайте досвід іншим. Тому що якщо ми будемо триматися разом, то ми взагалі будемо будувати екосистему. Тут нові проекти, будуть менше покоління. Ми взагалі такі що в open data, в таких державних проєктах. Але дякую всім, дякую вам. Дякую за нетворкінг, дякую за ці дні ночі, які ми там робили, пілили, дякую за вечори. Дальше уже